На ваших екранах Петро Горбатенко, позивний «Ролло», командир першого загону ССО «Азов Київ». Брав участь у боях під Мар'їнкою, Широкиному, Іловайськом. За участь в цих боях, зокрема в Широкиному, відзначений нагородами МВС. Із перших днів повномасштабної війни Петро захищав столицю України. Згодом брав участь у боях на Запорізькому напрямку. У квітні був одним із тих, хто здійснював спробу деблокади Маріуполя. Про себе розповідав, що має козацькі корені. Предок Петра, Остафій Горбатенко, у 1634 році був сотником Уманського полку. Отже, командир першого загону ССО «Азов Київ». Ролло. Вмощуйте зручніше і додивіться нашу розмову. Ти був в команді азовців, які влаштовували деблокаду Маріуполя. Ми пам'ятаємо, це важкий період, так? Це було в першій половині квітня. Ми приїхали на Запорізький напрямок. Приїхала піхота, так, легко озброєна піхота. Там на місці мали нас забезпечити технікою. Ми розраховували на БТГР, завдання якого було б пройти по території противника. Відстань ця сягала приблизно 130 кілометрів, дійти до Маріуполя і деблокувати гарнізон, який там знаходиться. Відповідно, з ними повернутися назад. Якщо ж не вийшло б їх деблокувати, так, то мали б залишитись також в Маріуполі. Завдання було так. Перше того, що тоді і самі азовці не хотіли, щоб їх виводили з Маріуполя. Чому? Вони хотіли, щоб їх поміняли. Вони хотіли, щоб зробили коридор, поміняли, а потім вони відпочили б трохи і назад повернулись. Вони не хотіли здавати Маріуполь до кінця. Вони хотіли, щоб Маріуполь залишався Маріуполем. Ну, от саме тим Маріуполем, а не те, що з нього зробить руський мір. Техніку ми зібрали, звісно, на ротну тактичну групу, по факту. Більше не вийшло посадити особового складу. Також техніка була не найкраща. Ну, взагалі, побутує така думка у військових, що військова техніка для того зроблена, щоб вона ламалася. Що це за військова техніка, якщо вона не ламається? Не клине, не перестає їхати. Ну. І от, на ротну тактичну групу. Там була запланована операція з іншими підрозділами, які мали вчинити наступальні дії оманливого характеру, зав'язати контакт з противником, щоб під час цього ми прийшли просочилися між бойовими порядками противника, ця вся колона, і рухалась безпосередньо вже по ворожій території. Привести рейд. Сили наші зменшили ще набагато більше. Багато є люди, які, зрозумівши завдання, злякались, по факту. Але головне це що? Переборювати свій страх, бути справжнім чоловіком, воїном. Можеш переборювати страх. Скажу, що не всі, я ж говорю, всі чоловіки повинні воювати, але кожен чоловік має боротися зі своїми страхами. В побуті, в війні, знову відходу, філософ якийсь, я не історик. Ми мали виїхати о 23:00, а по факту ми ще техніку доотримали і перевіряли, чи вона може стріляти о 1:00 ночі. Ми вже запізнювалися. Ми погрузилися це все і повністю колона вночі рухається без світла і тому подібне. Їхали до моменту переходу позицій. Там був план, ми їхали так на російській техніці. На російській або на точному аналогу української, яка знаходиться на озброєнні Збройних сил, для того, щоб ми видавалися за росіян, щоб було, хто рухається, щоб вони не зрозуміли відразу, хто знаходиться на їх території. Чи це вони підтягують резерви, чи перекидають, чи що відбувається. Також було там, думали переодягнутися безпосередньо в російську форму, вибрати ще декількох людей, які більше схожі на чеченця, наприклад, я там. І ми мали представлятися ними і там рухатись далі. Все дуже схоже на їбанутися операції. Так вона була по факту. І ми безпосередньо
рушили, підрозділи десантно-штурмових військ, здається, підрозділи морської піхоти, зав'язали бій, почали там наступальні дії, але, на жаль, тоді не вийшло зробити коридор для нашого проходу. І вийшло так, що ми просто вірвалися, в'їхали в село. Вже зміна план була на ходу. Ми просто в'їхали в село, вибили противника на початку села з їх позицій. Тоді, звісно, добре, що вони нам залишили трофеї. Вони нам знадобилися в крові, правда, але трофеї залишили. Відійшли, але нас заглушив зв'язок повністю. Ми були без зв'язку, ми не розуміли, де ми знаходимося. Ну, по факту. Ну, ми розуміли, карта, але попадає будь-яка орієнтація, розуміння, а карта в нас виявилась там 80 року, надруковано 90, послано 90. Якби планували так, а виходить, що тут якби забудова ж зовсім інша. Дороги трішки по-іншому виглядають, тут лісосмуги нема. Ну нічого страшного. Розібрались. До речі, дуже велика вдяка пану полковнику Адаму, так? Танкістам, які прикривали весь цей наш. Він безпосередньо з нами брали участь. І вели вогонь по противнику. Виявилося, що ми вірвалися на територію, де противник був окопаний, мав переважаючу кількість там техніки і, в принципі, могли б закінчити все набагато печальніше. Але ми, до речі, легко обійшли з цього. Частину підрозділу я відразу вивів, назад по тилову дорогу. Ці ще тримали оборону, нас намагалися оточити. Нам спалили один БТР прямим поданням ПТУРа. У нас там загально, здається, загинуло стільки, четверо, здається, людей. Так, екіпаж БТР, один ПЗРКшник і безпосередньо мій боєць загинули в бою. Але, в принципі, з того ж, як ми могли б там опинитись, так, то закінчилось, в принципі, позитивно. Пробували штурмувати, зрозуміло, потім картина вималювалася інша, не так, як ми думали, ми побачили безпосередньо. І було плюс. Немає зв'язку, немає арт-підтримки. Почали літати їхні К-52, піднялись вже на нас. І російська техніка. Значить, техніка поклинила, наші БМП поклинили, їх довелося лише евакуювати. А російська техніка, зламалась. Безпосередньо під час бою хлопці з нею не втекли, там з «Тігра» далі продовжили відстрілюватися. Він просто так зламався на дорозі на возвишеності. По ньому всі стріляють, і він відстрілювався, що там сидячи, кулеметник стріляв далі. Він вже поїхати не міг, але він не втік, він відстрілювався, прикривав фланг. Потім він був поранений, там ще була тероборона. Там один з них командир був поранений, я свій КШМ дав, відповідно, відвезіть, будь ласка, 300, тому що те вже зламалось. КШМ треба було відвозити 300. Відвезіть 300 і повернетесь назад. Переклади людям, що таке КШМ. Командно-штабна машина. Машина управління, командира. Це був теж «Тігр». «Тігр», от лише по назві, виявився «Тігром». Він також зламався. Вони повертались назад, він зламався. Там була моя автомобільна радіостанція, планшет, автомат, моя аптечка. І я лише з одним своїм пістолетом і радіостанція залишився в бою. Нічого, я пішов тоді пішком, добрався, там, потім вже приїхав квадрик, добрався до мінометників, щоб сказати їм, що не прикривали. А це вже було вдень, це вже десь в обід. Потім безпосередньо був наказ малим групам виходити, по групам, по лісосмугах виходити, відтягуватися. «Тігр», ми там, битий БТР і «Тігр», який зламався, ми його вручну вони не потягнули. Цю техніку ми евакуювали. І от малими групами вже працювала їхня авіація, їхня артилерія, танки. Але малі групи по лісосмугам вийшли, в принципі. Закінчилось нормально. Ми хотіли зробити велике, а вийшло просто весело. Це була б нічого собі операція, яка б йшла б в історію, а вийшло, що просто повеселились. Була історія, як ти керував боєм прямо там на місці з пістолетом. І ось
чому, власне, так сталося і чим важливий був цей напрямок? Тому що по цьому напрямку ми намагалися дійти до Маріуполя. А чому так сталося, що ти керував боєм, бігаючи? Пістолетом. Тому що ми користувалися тиграми російської армії, які мають властивість яку? Ламатися. Окрім того, оскільки я дав наказ мою кишемку завантажити поранених і відвезти їх. І, в принципі, так зробили. Відвіз, але Рамадан просто зламався. Казали ось пацани, що там ранені є. Хмурий, блядь, вийди на зв'язок! Нас, короче, беха і кір наїбнули. Ахуєть. Іди так, жаба, іди бери копійку і оттягуй до тігра. Назад не доїхали, тому що просто тигр зламався, в якому була, відповідно, моя аптечка, карта, радіостанція і автомат. І довелося бігати з пістолетом. Ну, в принципі, що головне для командира – це не стріляти, а управляти боєм менеджментом. Як говорив раз-два, якщо командир батальйону приймає участь в бою, значить все йде дуже хуйово.